Історія України в історії. Лекція 23. Українська СРР в умовах нової економічної політики 1921-1928 років. 20-30 роки стали недовгою перервою між двома світовими війнами. Проте спокійними їх назвати важко. Це був час загальної радикалізації. Розгорнулося протистояння між двома основними ідеологіями – націоналізмом та комунізмом, кожна з яких встигла досягти своєї крайньої неприємної форми – тоталітаризму. Націоналізм набував форм шовінізму навіть у тих країнах, що зберігали демократичний устрій. Він підживлював відчуття зверхності у переможців Першої світової війни та бажання реваншу у тих, хто цю війну програв. На сході Європи та півночі Азії перші в світі радянські держави проголосили своєю ціллю побудувати комуністичне суспільство. Небачені доти зміни устрою, що планували провести комуністи, за браком будь-якого попереднього досвіду набували характеру величезного соціального експерименту, про результати якого можна було лише здогадуватись. Співучасниками, але водночас і заручниками цього експерименту стали й українці. У 1921 році, після поразки Української революції та затяжної громадянської війни, більшовики, що вважали себе авангардом світової соціалістичної революції, зуміли встановити свою владу над більшістю українських земель. Владу рад під час війни проголошували під знаменами Української соціалістичної радянської республіки УСРР зі столицею в Харкові. Як ви пам'ятаєте, багато в чому це було лише формальністю. Діяльність все одно контролював більшовицький центр у Москві. Згодом формальності також почали прибирати. У 1920 році РСФРР та УСРР підписали союзницький договір про об'єднання основних наркоматів, тобто міністерств. В офіційне спільне керування, насправді ні, приходили військо, економіка, зовнішня торгівля, транспорт і зв'язок. 30 грудня 1922 року проголосили створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. До його складу увійшли 4 радянські республіки, включно з УСРР. У січні 1924 року прийняли першу конституцію СРСР. Через рік, у 1925 році, нова конституція офіційно затвердила входження республіки до Радянського Союзу. Утворення СРСР було результатом боротьби між прихильниками двох різних поглядів на те, яким чином варто було об'єднувати радянські республіки. Йосип Сталін, що впевнено почав набирати політичну вагу, виступав за план автономізації. За ним республіки приєднувалися до РСФРР на правах автономії. Проти нього виступали керівники республіканських більшовицьких партій, зокрема і глава РНК УСРР Християн Раковський. Вони хотіли, щоб радянські республіки входили до Союзу як рівноправні члени федерації. Вирішальним стало втручання Володимира Леніна, який підтримав варіант федерації. Отже, Радянський Союз мав кілька рівнів управління. Вищі органи федерації відповідали за зовнішню політику, збройні сили, відповідно за питання розв'язання війни та підписання миру, транспорт і зв'язок. Вони ж розробляли плани розвитку господарства, бо економіка мала бути централізованою. Столицею держави стала несподівано Москва, що також була столицею і РСФРР. Підозріло, але окремої російської комуністичної партії не створили. Республіки, що входили до Союзу, мали конституційне право на вихід, але була одна маленька неприємність – механізму виходу так і не розробили. Слід відзначити, що на початку 20-х років більшовики, подібно до канатоходця, балансували на дуже хиткій линві. Наступ на Європу з метою розпалити вогонь світової революції потух на віслі. Вони опинилися в міжнародній ізоляції. За Ризьким договором, що завершив польсько-радянську війну, більшовики були змушені покинути Західну Україну та ще низку земель. Польська загроза та боязнь петлюрівського реваншу надалі не давали їм спокою. Село терпіло, але не любило більшовицьку владу. Ці почуття були взаємними. Основною соціальною групою, на яку більшовики могли розраховувати, лишалися робітники, пролетаріат. Як наслідок, спроби більшовиків укріпити свою владу в Україні проходили під акомпанемент регулярних селянських повстань, які доводилися придушувати силою. І останнє, але не за важливістю, політика воєнного комунізму провалилася. Особливо тяжкою для селян була політика хлібозаготівель і так звана протрозверстка, коли у них вилучали фактично всю вироблену продукцію. Вкупі з розрухою після тривалих воєнних дій та катастрофічною засухою результат був трагічним. У 1921-23 роках на півдні України та в інших регіонах, що традиційно були основними постачальниками зерна, розпочався голод. За оцінками, приблизно 3,5 мільйони українських селян голодували в піковий період. Врятувати їх вдалося лише завдяки міжнародній допомозі доброчинних організацій. Зокрема, найбільший вклад зробила, що цікава, американська адміністрація допомоги. Щоб втриматися на плаву, більшовикам потрібно було змиритися з важкою для них реальністю. Побудувати комуністичне суспільство та провести світову революцію наскоком не вдалося. Тому варто було піти на низку тактичних поступок, що дадуть можливість виграти стратегічно. У 1921 році Володимир Ленін, лідер більшовиків, проголошує нову економічну політику – НЕП. Назва натякає, що вона мала бути відмінною від старої, у цьому випадку від політики воєнного комунізму.
Більшовики спробували примиритися з усіма незадоволеними, насамперед селянами, і повернули елементи ринкової економіки. Нова економічна політика передбачала повернення торгівлі, грошей та найманої праці, заміну продрозверстки продподатком. Він був менш жорстким і фіксованим. Усі залишки селяни могли лишати собі і розпоряджатися ними як завгодно. Відноту взагалі звільняли від сплати податку. Вижати бажане селян держава могла через ножиці цін, коли штучно занижувала ціни на купівлю сільськогосподарських товарів і завищувала ціни на промислову продукцію. Адже держава все одно лишалася монополістом, все на благо пролетаріату. Частину середніх та дрібних підприємств, насамперед збиткових, передали у приватну власність. Великі підприємства лишалися у власності держави. Підприємства однієї галузі об'єднувалися у трести за територіальною ознакою. Вони отримували виробничу автономію. Така система вільного плавання, але з буйками, заміняла главки, коли діяльність підприємств перебували повністю централізовані. Внаслідок нової економічної політики з'явився цілий прошарок людей, що піднялися завдяки дозволу приватної ініціативи. Різноманітні торговці, підприємці, біржовики, яких недолюблювали і називали непманами. На селі негативного забарвлення почало набувати слово «куркуль», яким називали багатого селянина. Нова економічна політика, як гібрид соціалізму та капіталізму, давала свої плоди. Промисловість та сільське господарство відновлювалися достатньо швидко і навіть почали перевищувати за показниками довоєнні роки. Як тільки підзбирали зайвих коштів, у 1925 році більшовики проголосили курс на індустріалізацію. Це стало першим тривожним дзвіночком для всіх, хто скористався перевагами НЕПу, особливо для непманів, яких обклали додатковими податками і почали наступ на їхні політичні права. У 1928 році нову економічну політику згорнуть. Подібно до НЕПу, більшовики розпочали і нову національну політику. У 1923 році проголосили коренізацію, місцевим варіантом якої стала українізація. Це був шанс для прихильників політичного напряму націонал-комунізму. Ідея про те, що соціалістична революція принесе звільнення не лише соціальне, але й національне, з'явилася серед українських більшовиків ще за часів Української революції. Суттєво позиції націонал-комуністів посилилися, коли у першій половині 20-х років до лав більшовиків вступили представники українських партій комуністичного спрямування. Так, на початку були й інші партії. Вони вважали, що подолати відчуження між селянством та робітничою радянською владою можна лише, якщо влада заговорить мовою цього народу. А проблеми були значні. На початку 20-х років половина членів комуністичної партії більшовиків України були росіянами. Українці становили лише п'яту частину. Приблизно стільки ж на пристойному рівні володіли українською. Це різко дисгармоніювало зі складом населення українських земель під владою більшовиків, де українці становили до 80% усіх жителів. Тому партійці були одним із тих, хто виступав проти українізації. Як висловилася тьотя Мотя з п'єси «Мина Мазайло», що була написана якраз в той час, «Лучше бути ізнасілований, чим українізірований». Проте ситуація була не на користь противників українізації. Наркоми освіти УСРР Олександр Шумський та Микола Скрипник послідовно проваджували її як політику. Хвилинка статистики. До кінця 20-х років частка українців у КПБУ та серед державних службовців зросла до більше половини. Приблизно 70% діловодства вели українською. Орієнтовно 80% загальноосвітніх навчальних закладів, 3/4 технікумів та 1/3 університетів навчали українською. Українська мова стала державною в УСРР. Паралельно з цим відбувалася кампанія з ліквідації неписемності «Лікнеп» серед дорослого населення. На кінець 20-х років вже більше половини жителів УСРР вміли читати, причому серед молоді рівень неписемності був дуже низьким. Також до кампанії активно залучали жінок. Українізація дала поштовх до початку так званого «Червоного ренесансу» – активного розвитку української культурно-мистецької сфери. Виникло ціле покоління молодих українських митців, що творило новий етап українського модернізму та самобутньої культури. Пізніше цей період назвуть «розстріляним відродженням». З'явилися літературні об'єднання, що орієнтувалися на селянство, плуг та робітництво, гард. А також ланка, пізніше марс та вапліте, які ви добре знаєте з курсу української літератури. У 1922 році виникає театр «Березіль» під керівництвом Леся Курбаса, який розпочинає пошуки нових форм вираження та відходу від реалістичного театру. У 1927 році відкрили Київську кіностудію, де розпочав роботу режисер Олександр Довженко. Художник Михайло Бойчук став одним із перших монументалістів в Україні та дав початок цілій школі бойчукізму. УСРР справляла враження держави, що перехопила роль українського п'ємонту. До України почали повертатися багато емігрантів, серед яких і Михайло Грушевський. Дійшло до того, що Микола Хвильовий виголосив знамените гасло «Геть від Москви», чим закликав орієнтуватися на західну культуру. Економіст Михайло Волобуєв у своїй праці «До проблеми української економіки» обґрунтував колоніальний статус української економіки щодо російської та необхідність зміни цієї експлуататорської політики.
З 1921 року навіть діяла Українська автокефальна православна церква під керівництвом митрополита Василя Лепківського. Автокефалію, тобто церковну самостійність, вона проголосила за мовчазної згоди більшовиків, які сподівалися на послаблення РПЦ. Комуністичний світогляд базувався на матеріалізмі, тому в ньому не було місця релігії. Ситуативна поступка не дала бажаного результату. Пізніше розпочалися переслідування діячів УАПЦ. Отже, у 20-х роках націонал-комуністи проявили себе у політичній площині через політику українізації під проводом Олександра Шумського та Миколи Скрипника, в мистецькій сфері, де ключове гасло «Геть від Москви» виголосив Микола Хвильовий, і обґрунтували свої ідеї з точки зору економіки у праці Миколи Волобуєва. Пізніше радянська пропаганда назве це націонал-ухильництвом і скаже, що в теорії і практиці національної політики націонал-комуністи переоцінювали і перебільшували значення місцевих особливостей. Одним словом, переборщили з пропорціями націоналізму та комунізму. А якщо ще точніше, то їхня думка перестала збігатися з думкою однієї людини, що зібрала в московському Кремлі необмежену владу в свої руки.